Тисячна зала Дніпропетровської облдержадміністрації переповнена. Показ фільму «Крути 1918» зібрав тут школярів, студентів та військових кадетів. Серед глядачів і десятикласник Богдан. Каже, добре знає події української національно-визвольної боротьби. Ця подія відбулася у 1918 році, у часи революції, коли Україна боролася за свою державність проти і більшовиків, і білогвардійців. Події, які будуть у фільмі «Крути», я думаю, що вони пов'язані з битвою під Крутами. У стрічці – легендарні історичні події. До Києва стрімко наближаються більшовицькі загони, які прагнуть встановити на українських землях радянську владу. Залізничну станцію «Крути» захищають 400 непідготовлених юнаків – студенти та курсанти. Молоді хлопці, зовсім молоді, такі ж школярі, як і ми. Вони були дуже патріотами своєї нації, тому їх навіть вчителі відговорювали, казали, що ви ще молоді, вам треба вчитися. Ці юнаки затримали просування більшовицьких військ до Києва. Історики наголошують, подвиг молоді мав величезне значення. Це дало змогу тодішній державі отримати визнання на міжнародній арені, ну і згодом вже в березні вигнати більшовиків за допомогою німецьких і австрійських військ. Тому значення цього бою для тодішньої Української Республіки було колосальним, я б сказав. Ми можемо провести паралелі з сьогоденням, тому що Дніпропетровська область є якраз граничною і зупинила свого часу розвиток подій на Сході, зупинила цю навалу завдяки героїчним, надгероїчним вчинкам. Фільм зняли до 100-річчя бою під Крутами. Його частково фінансували державним коштом. Лідія Дмитрашко, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».